назначили Третьякова Евгения Андреевича головою Красноярской районной державной администрации. Президент Украины Петро Порошенко. Я думаю, что с вашей помощью, исключительно с вашей помощью, в перспективе рост и развитие. Я думаю, что каждый из нас в этом заинтересован. Заинтересован каждый из нас в том, чтобы у нас был мир, чтобы у нас в домах было тепло, уютно. Я не хочу что-то еще больше говорить или обещать. Я думаю, что мы все сделаем так, как надо. Спасибо огромное за слово. В Красноградському районі – новий голова державної адміністрації. На початку травня керівником району призначено Євгена Третьякова. До переходу на державну службу Євген Андрійович працював генеральним директором агропідприємства «Промінь». Человек, который прошел такую подготовку мощную и уже опыт где-то более 5 лет руководства одним из крупнейших сельхозпредприятий на Украине. Вот, я думаю, что это совершенно правильный выбор. И именно поэтому был сделан такой выбор. Есть подготовка, есть опыт работы, есть дисциплина. Кандидат юридических наук, разбирается в юридических вопросах. И самое главное – энергия и настойчивость. Я думаю, что все у него получится. Євген Третьяков – онук відомого аграрія, героя України Івана Михайловича Гулого, в минулому військовий офіцер. Має 4 вищі освіти, кандидат юридичних наук. Пригадує, коли кілька років тому став керівником господарства, добре розумів, яку велику відповідальність взяв на себе. Адже «Промінь» на той час вже був одним з найкращих агропідприємств Харківської області. Хазяйства заслужених мало таких зараз в Україні, не тільки в нашій області. І не допустить его распада, в первую очередь, сохранение людей на рабочих местах, достойной заработной платой, с перспективой социальной сферы и жизни людей, ну, конечно, нужно быть наравне, как минимум. Ну, конечно, я думаю, что ему было бы приятно, чтобы я его превзошел. Євгену Третьякову не лише вдалося зберегти підприємство та колектив. «Промінь» впевнено розвивався. З року в рік оновлювалася техніка та впроваджувалися сучасні агротехнології, зростали врожаї та надої. А разом з економікою розвивається інфраструктура Кобзівки та інших сіл, на землях яких працює господарство. В першу чергу, коли починаєш будь-яку діяльність, розумієш, з ким ти її робиш. Це єдиномисленники. Тобто той состав людей, в першу чергу, людський фактор, люди – це найголовніше, тому що кадри рішають все. То з ким це робити? Вот эффект Кобзовки, это как раз таки, если берешься за дело, то нужно его делать так, чтобы тебе не было стыдно за то, что ты сделал. Либо делать хорошо, либо лучше, да, даже в это не ввязываться. На сьогодні Красноярський район займає 5-е місце в області за соціально-економічними показниками. Важливо зберегти досягнути та впевнено рухатися вперед, ділиться планами керівник району. Пріоритетними задачами вважає розвиток ініціативи місцевих громад та єднання всіх політичних сил заради спільної справи.